Вітаю вас, шановні. Топова, передбачувана тема початку осені. Освіта, навчання, реформування, здобутки, проблеми, перспективи. Тим паче, що маємо можливість говорити про освіту у повному її масштабі. Від дошкільної до післядипломної. Про це нам пообіцяла наша гостя. Я задоволення представляю начальник управління освіти Закарпатської обласної державної. Ви мене одразу відправляєте, кажіть. Директор департаменту освіти, науки, молоді і спорту ОДА. Пані Маріанна Кляп. Так. З радістю вас представляю. Кандидат наук, доцент, якщо хочете. Безумовно. Одразу і знайомимося. Знайомимося. Лариса Подоляк, Костянтин Черка, Людмила Орос. І я от будемо говорити і про ці зміни в тому числі. Приймається. Ви мені одразу мене виправили, я питаю, що змінилося принципово, чи це зміна вивіски? От із зміною навчання було управління, тепер департамент, чи це просто суто адміністративне, якби закриття якісь зміни? Ну, ці зміни були викликані відповідними змінами в державі, оскільки було об'єднане Міністерство освіти, науки, молоді і спорту. Але відповідно до рішення президента на початку цього року, який визначив, що оскільки специфіка діяльності кожної з цих сфер освіти і спорту є в деяких моментах занадто різняться, то зараз у нас є окремо Міністерство освіти і науки і окремо Міністерство молоді і спорту. Тобто зараз ми чекаємо відповідних документів, які дозволять нам розподілити цей департамент на дві структурні одиниці. Буде управління молоді і спорту окреме, і буде, сподіваємось, департамент освіти і науки. Тобто, якби специфіка, спеціалізація дещо звузилася і стала цілком цілеспрямованою. І, напевно, для загалу почнемо от із чого. Головні тенденції, головні зміни, з чим ви стикнулися на початку навчального року. Кардинально, радикально щось нове з'явилося для наших дітей? Обов'язково з'явилося. Це пов'язано із реалізацією державного стандарту початкової освіти, який почав ще втілюватися з минулого року. І з цього року ми почали реалізацію державного стандарту основної школи. Тобто дітки других і п'ятих класів у нас зараз на вістрі нашої уваги. При тому, що всі інші так само колі нашої уваги. Нововведення, які ми реалізуємо з цього року, є досить суттєвими. В другому класі починається вивчення предмету сходинки до інформатики. Це пов'язано з впровадженням інформаційно-комунікаційних технологій у всіх ланках загальноосвітньої школи. З п'ятого класу починається вивчення другої іноземної мови. І це так само є прорив, який свідчить про євроінтеграційні спрямування нашої держави. Людина, яка не знає достойно іноземної мови, вона не може себе реалізувати як професійно, так і соціально. Одразу тягнеться певне, на поверхні лежить питання, якщо друга мова вводиться, кадрове забезпечення. Зрозуміло, в обласному центрі, в містах простіше. Як, ну, периферія, якщо не образиться, села? Зрозуміло. Ця підготовча робота проводилася досить ґрунтовно ще з минулого року. Таким чином всі школи області забезпечені на 100% кадрами для викладання другої іноземної мови. Відповідно, Міністерство освіти так само провело ретельну роботу, зібрали інформацію із областей, з районів, скільки підручників і якої мови треба для майбутніх п'ятикласників. Тобто зараз ми можемо інформувати про те, що всі діти, як других класів, так і п'ятих класів, на 100% забезпечені всіма підручниками. Якщо говорити про інформатику, це комп'ютеризовані класи, яких достатньо в нас в області? З комп'ютерними класами у нас загалом достатньо, але не зовсім. Якщо ми говоримо про школи 1-3 ступеня, то вони комп'ютеризовані на 100%. Про школи 1-2 ступеня, то це 98%. Маємо декілька малочислених шкіл 2 ступеня, де ще немає окремих комп'ютерних класів. Ну і, звичайно, дуже мене хвилює ситуація у школах 1 ступеня і НВК, так званих навчально-виховних комплексах. Оскільки там відсоток комп'ютеризації на цей момент – становить тільки 40%. І таким чином, загалом, логічне питання, а як навчати дітей, якщо нема комп'ютера? Значить, в цьому році за кошти обласного бюджету ми вже здійснили закупки 20 навчально-комп'ютерних комплексів і 16 інтерактивних комплексів, які були спрямовані переважно в школи першого ступеня і навчально-виховні комплекси. І ця програма буде продовжена і на наступний рік, тому що вже зараз ми виносимо на розгляд обласної ради зміни до програми розвитку освіти Закарпаття до 2022 року, збільшивши видатки на
придбання комп'ютерної техніки майже у два рази. На це ми сподіваємося, що ми не тільки забезпечимо всі школи на 100%, а ми почнемо програму оновлення техніки. Тому що ті комп'ютери, які куплені в районі 2000 року, вони вже зараз не відповідають тим вимогам, які потрібно до здійснення навчального процесу. Тобто все це є в нас в полі зору, і ми над цим працюємо. Тобто на сьогоднішній день мова йде, власне, про кошти. Про кошти, так. Колеги. Я хотіла запитати, а як визначали в кожній конкретній школі друга іноземна мова? Це якось опитували батьків, виходили з наявності фахівців, яким чином? І які переваги, до речі? Так. І що обирали? Значить, і перший, і другий момент враховувався. По-перше, це на запити батьків цих дітей, і по-друге, виходячи із кадрового забезпечення, яке є в школі. Бо якщо, наприклад, батьки виберуть китайську мову, а фахівця з китайської мови в школі немає, то зрозуміло, що це впроваджувати було би дуже складно. Другі підходи були визначені спільно Міністерством освіти. Це торкалося друкування підручників. Ви розумієте, шановні колеги, що викладати будь-що у школі можна тільки за програмою, затвердженою Міністерством, і відповідно до підручника, який рекомендований Міністерством освіти і науки. Тобто, зібравши відомості із областей, що просять області, визначилися, що будуть друкуватися як друга іноземна мова підручники з англійської мови, німецької, французької, іспанської, російської і польської, оскільки замовлення на останню із мов перевищило 1000 екземплярів. На всі інші мови, наприклад, Закарпаття подавало і пропозицію щодо вивчення угорської мови як другої іноземної, на жаль, до цієї кількості не дотягнуло. А друкувати підручники накладом менше як 1000 екземплярів є занадто затратними. Один екземпляр виходить 700-800 гривень. На цей час це поки що є неможливим. Так які симпатії і пріоритети Закарпаття? Значить, в Закарпатті, оскільки більших наших учнів вивчає англійську мову, то в ролі другої була вибрана німецька, французька. Одиночні випадки про іспанську і приблизно 15% – це російська мова. За роз'ясненням Міністерства освіти, друга іноземна мова має відрізнятися від мови навчання першої іноземної і тої мови, яка вивчається як предмет. Тобто, скажімо, для учнів шкіл національних спільнот це виходить четверта мова, яку вони будуть вивчати. Це, звичайно, для п'ятикласників є досить складно. Я за них хвилююся, тому що це нелегко, напевно, для дорослого, а тим паче для таких діточок, яких і так мають стрес, бо вони від одної мами-вчительки перейшли до багатьох вчителів, які мають свої вимоги, свої завдання. Ми зобов'язали наш інститут післядипломної педагогічної освіти здійснювати дуже детальний моніторинг ситуації щодо навчання наших п'ятикласників. Я думаю, що будемо вживати всіх заходів для того, щоб ця адаптація до навчання в основній школі для них пройшла якнайбільш комфортно. Якщо дозволите, коли в мене питання, я зараз в такій ситуації, де що мої діти вже вийшли зі школи, тому оці всі реформи якось повз мене поки що проходять, тільки професійно, якби цікавість. І от від своїх колег, яких діти ходять до школи, особливо початкова школа, чую, що складні програми, і діти не встигають. От ви ж, як мама до тих дітей, як ваше? Хай суб'єктивне враження, хай суб'єктивна оцінка. Знаєте, суб'єктивне моє враження таке, що трошки є неузгодженість між складністю тих програм, які пропонує Міністерство освіти, і, скажімо, парадигмою впровадження здоров'я-збережуючих технологій. Я думаю, що будь-який батько або мама погодяться зі мною, що головне у нас – здоров'я дитини. А далі набити її голівоньку, наповнити якимись знаннями, які будуть потрібні в майбутньому. Було голодні, але на першому місці має бути здоров'я. Але якщо дитина сидить за партою 6-7 років, а далі приходить додому і тратить 3-4 години на виконання домашнього завдання, то коли їй ходити на спорт, коли їй ходити на танці, на музику, коли їй просто погуляти або спілкуватися з товаришами? Я сподіваюся, що виходити із цієї проблеми ми будемо шляхом дуже професійного ставлення наших колег-педагогів. По-перше, ми на всіх нарадах, на всіх колегіях говоримо про реалізацію здоров'я-збережуючих технологій. Як в молодших класах, так в основній школі, так і в старшій школі. Не мусить весь урок відбуватися за партою. В молодшій школі це можна встати, зробити невелику фізкульт-хвилинку. Можна урок природознавства провести на природі. Можна урок ознайомлення з літературою провести в бібліотеці, змінити обстановку, щось таке. Те саме і для учнів старших класів, як зміна форми
форми проведення заняття, так і можливість їм проводити уроки максимально, де це відповідає навчальній програмі, за межами класного приміщення. Ну і менше задавати, якщо є можливість, інтенсивніше працювати на уроці, я так думаю, правда? Щоб діти менше часу витрачали. Давайте поводимося з вами на те, що кожні діти є різні. Без сумніву. Є чорняві, є біляві, є худорляві, є помпастенькі, є обдаровані до навчання, а є схильні до малювання, до фізкультури, до музики чи щось таке. І тому давайте, шановні батьки, не будемо нашим дітям ставити програму максимум. Ти приносиш школи тільки 10, 11, 12. А якщо від природи вона не може, стоїш, скажімо, хімії, з математики або, можливо, з мови, отримати ці високі бали, а буде мати 7, 8, 9. Невже ми за це наших дітей маємо менше любити? А не ставлячи завищені вимоги до наших дітей, ми дозволимо їм займатися спортом, займатися розвитком себе, спілкуватися з друзями. Це теж дуже важливо. Тобто до методів, які допоможуть нашим дітям добре вчитися, ми ще з вами додаємо спільними зусиллями здоровий глузд всіх залучених до освітнього процесу. Без сумніву. Без сумніву. Напевно, ви про це говорили, про забезпечення шкіл інтерактивними класами, комп'ютерними, ну, відповідно, це потрібно. Періодично в засобах масової інформації з'являються публікації про те, що, ну, особливо перед виборами, я так розумію, з'являються якісь спонсори, кандидати в депутати, які дарують школам, дитсадкам, відповідно, таку техніку. Чи це великий відсоток від того, що нам потрібно, і де воно фіксується? Тобто, через управління, чи воно на балансі школи? Мені просто цікаво. Дай Бог здоров'я тим людям, які розуміють важливих завдань, які стоять перед освітою і намагаються нам допомогти. Більше приводів їм дарувати нам. Чого би ні, ми за. Значить, якась техніка дарується навчальному закладу, це ставиться на баланс відповідного навчального закладу. І директор зобов'язаний зберігати цей подарунок і використовувати його в інтересах дітей. Тобто воно не перебуває в оренді, а воно передається? Воно передається, йде як спонсорський подарунок. Ну, наразі на цей момент в мене немає інформації, що дуже великі подарунки зараз надійшли. В основному це обмежується рюкзаками, канцтоварами, гарним ставленням, обіцянками. Ну, можливо, це буде пізніше. Ну, якщо маємо в запасі, що найменше. Так, без сумніву. У мене дотична тема до цієї. Все ж таки існує проблема з підручниками, якщо, як ви сказали, 5-2 класи забезпечені, да? Але є і 3, от я по досвіду батьківському знаю, в 3 не дуже вистачає підручників, хоча їх обіцяють. Перспективний напрямок – електронні підручники, про них багато говориться зараз, розробляються нові програми, я вже і чув про них, знайпад, там знайка, вплоть до класного, до того, що викладач, учитель може вести щоденник в інтернеті, домашні завдання, щоб батьки могли подивитися відразу, що там батьки, що їх діти отримали. Да? Чи є у нас на Закарпатті якісь зрушення? Ну, по-перше, ваше запитання, дуже дякую за нього. Я би сприйняла як посил до наших директорів і до батьків про те, що реалізація інформаційно-комунікаційних технологій – це потрібно не тільки Міністерству освіти або Департаменту освіти і науки, це потрібно батькам і це потрібно дітям. Значить, у нас в цьому році в області почав реалізатися національний проєкт «Відкритий світ». За цим проєктом дві школи Закарпаття – це Ужгородська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів імені Гренжі Донського в місті Ужгороді і Воловецька школа перших-третіх ступенів дістали повне обладнання, яке включає в себе комплект із 30 таких маленьких планшетів, на яких діти можуть як вивчати новий матеріал, так відповідати, виконувати певні контрольні мероприємства і так далі. Крім того, в комплекті до цього, скажімо, техніки, був кабінет хімії, кабінет фізики, кабінет біології, тобто ці дві школи у нас зараз готові в повному обсязі. В інших школах, де просто стоять комп'ютерні класи, в 2012 році тоді ще управління освіти і науки закупило комплект електронних підручників від 7 по 11 клас. І це було біля 250 комплектів, які ми поставили в школи. Якщо рахувати, що всього шкіл області є 673, ну, приблизно на 1/3 ми це завдання виконали. І плюс було електронні навчальні посібники для дошкільних навчальних закладів «Я у світі». Тобто ця робота вже почалася. Ну, а далі вона буде продовжувати реалізуватися. В принципі, якісь
подібність цього забезпечення можуть батьки взяти на себе особисто. Скажемо, просканувати підручник з української мови, з літератури, з математики. Кожний батько візьме, бо це час, напевно, 2-3 доби, хай буде тиждень, де комплект підручників для певного класу буде відсканований і заданий на один диск. Таким чином діти зможуть користуватися в класі, а якщо ні, якщо хтось із батьків може купити електронну книжечку і туди все загнати, то це ж тоді дитина не тягає ті тяжені рюкзаки і зберігається його постава правильною. Ну, знову ж таки, це, як я розумію, теж зір. Електроніка. Десь виграємо, десь програємо. Повертаючись до здорового способу життя, ну надто багато було інформації неприємної, пов'язаної із фізичним вихованням, фізичним загартуванням. Бачу, що є розуміння цієї проблеми. Спочатку злякалися, все повідміняли, потім почали потихеньку дітей знову загартовувати. Є якісь зміни, власне, в фізичному загартуванні? Фізкультура. Ну, давайте почнемо з того, що зараз всі дітки, які йдуть у школи, мають пройти обов'язковий медичний огляд. Якщо до цього року діти мали пройти з батьками це на базі поліклініки, то зараз, оскільки це створювало дуже величезні черги і незручності перед початком навчального року, то зараз цей медичний огляд буде проводитися в стінах школи. Окрема комісія для початкової школи, окрема для основної. Тобто вже під час процесу, так? Так, буде приходити комісія і в загальноосвітньому закладі буде обстежувати дітей за певними графіками. Тобто вже буде об'єктивна інформація у всіх вчителів, в тому числі і вчителя фізкультури, про те, які є фізичні можливості цієї дитини. Крім того, перед початком фізичних занять всі діти проходять так звану пробу Руф'є, де вони визначають частоту серцебиття, і теж вчитель може орієнтуватися, які навантаження можна давати для цієї дитини. Ну і ще одне нововведення, яке пропонує Міністерство освіти, це вони стверджують про те, що урок фізкультури має бути не уроком підготовки до здачі нормативів, а має бути уроком загального фізичного розвитку і загартування. Тобто перевага дається рухливим спортивним іграм, а не здачі певного нормативу. І ще одне нововведення Міністерства освіти і науки – це те, що така дисципліна, як основи здоров'я і фізкультура, має не оцінюватися у 12-бальній системі. Значить, поки що це буде впроваджуватися для учнів молодших класів і для п'ятикласників, які перейшли на новий стандарт освіти. Я думаю, що поступово, можливо, перший рік це апробується, і далі буде прийнято рішення, чи поширювати цю практику, чи її припинити. Оскільки дуже добре, якщо дитина сприймає словесну свою оцінку. Ти молодець, ти сьогодні постарався, ти виглядаєш краще, як учора, або видно, ти сьогодні був зайнятий чимось іншим, твої знання трошки гірші, як були на минулому тижні чи щось таке. І не треба цю оцінку перетворювати якийсь аналог батога і пряника для наших діточок. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, зараз з'явилася інформація, що, можливо, відмінять вивчення хімії, фізики, біології в школах. Чи реальна така загроза? Бо астрономію свого часу колись відмінили в усіх навчальних закладах. І як ви, як професіонал, ставитесь до такої ініціативи? Ну, ви знаєте, ті люди, які поширюють такі відомості, мали би, чесно кажучи, більш уважніше читати відповідні нормативні документи. Значить, на колегії Міністерства освіти і науки, яка пройшла тепер у серпні цього року, була затверджена концепція профільної старшої школи. Ця концепція почне реалізовуватися через 5 років. Тобто, коли сьогоднішні п'ятикласники підійдуть до 10 класу. Там є момент до профільної підготовки 7-8 клас, 9-й, і профільна підготовка в 10-11. Що це означає? Що будь-яка дитина або її батьки, це, я думаю, має бути тільки консолідоване рішення, мають визначитися, яке майбутнє професійне спрямування буде в цієї дитини. І таким чином обирається профіль навчання. Чи це гуманітарний профіль, чи художньо-естетичний, чи математичний, чи природничий, чи якийсь суспільно-гуманітарний. І дитина попадає в цей клас. Значить, за концепцією профільного навчання визначено, що старшокласники будуть вивчати 6 обов'язкових предметів. Тобто таких предметів, які мають вивчати всі учні у всій Україні. А інші предмети – це є предмети
за вибором учнів, спецкурси, факультативи. Як це буде виглядати? Скажімо, є обов'язковий предмет природознавство, який в гуманітарному класі буде включати в себе окремі розділи хімії, окремі розділи фізики, окремі розділи біології, з тим, щоб людина мала широкий кругозір, щоб вона розуміла загальну схему будови нашого світу. Але, напевно, дуже детальної інформації тій дитині, яка буде майбутнім юристом, майбутнім поетом, можливо, хореографом, це і не є потрібно. А за рахунок годин за вибору учня і за вибором профілю, це буде поглиблене вивчення історії, літератури, іноземної мови, художньої культури або щось таке. Дитина, яка вибере як профіль, наприклад, математичний, то до тих трьох годин математики, які передбачені в межах того загального предмету природознавства, буде додаватися 6-8 годин суто для вивчення алгебри і геометрії. Для, скажімо, хімії або біології, замість тих 2 годин загалом по природознавству, буде доповнюватися 6-8-9 годин, спрямованих окремо на хімію, окремо на фізику, окремо на біологію, на астрономію, якщо таке буде передбачено цим профілем. Тобто, ви знаєте, профільну школу, напевно, лиліяли і чекали всі педагоги України впродовж останніх 20 років. Ви знаєте, працюючи директором школи в далекому 96-му році, я вже тоді якось інтуїтивно ввела в старших класах факультативи за вибором. Тобто, скажімо, діти з 10-10 класів могли собі вибрати факультатив правознавство, або друга іноземна мова, або поглиблене вивчення математики. Таким чином ми їх готували, так скажемо, до вступу у вищі навчальні заклади. І я дуже рада, що ця ідея зараз реалізована фактично на державному рівні. Я хотів спитати про професійну та технічну освіту. Тому що нещодавно було наголошено, що у нас на Закарпатті цього року їй особлива увага. Якщо можна, докладніше про це, чому раніше, що раніше заважало приділяти більшу увагу і що планується робити в плані розвитку саме професійно-технічної освіти? Дякую вам за дуже актуальне запитання. Професійно-технічна освіта області зараз є одним з пріоритетів обласної державної адміністрації. Це пов'язано з тим, що до 2011 року ці заклади фінансувалися з Міністерства освіти. Фінансувалися досить невеликих розмірах, тобто крім зарплати на розвиток матеріальної бази, будівництво, реконструкцію, придбання нового обладнання, практично нічого не доходило. І тільки з 2011 року ці заклади перейшли на утримання з обласного бюджету. Наразі ми маємо 18 державних професійно-технічних закладів, із них, скажімо, 3 знаходяться ще на державному бюджеті, а інші 15 – це наш обласний бюджет. І саме з 2011 року почалися великі вливання у розвиток цієї галузі. По-перше, тих коштів, які нам приходили як субвенція із державного бюджету, не вистачало навіть на виплату заробітної плати. Тобто була прийнята програма розвитку професійно-технічної освіти, і це допомогло нам докинути кошти з обласного бюджету на утримання тих закладів, на енергоносії, на проведення ремонтів, капітальних реконструкцій. Технічного оснащення, правда? Скажімо, побачивши, які, скажімо, ми закрили перші дірки, перестало текти з криш, в закладах стало тепленько. Вибачте, працюємо над внутрішніми вбиральнями у тих закладах. Але виявилося, що цього недостатньо для підготовки сучасного кваліфікованого робітника. Не можна їх вчити на обладнанню радянського періоду, яке вже давно пора відправити на пенсію і дякувати, що воно служило до цих пір. Тобто з цього року ми починаємо оновлення майстерень професійно-технічних навчальних закладів. З обласного бюджету на ці кошти, на ці цілі виділено 3 мільйони 200 тисяч. Ці кошти зараз поділено між окремими професійно-технічними закладами, які за власні кошти, тобто надходження від практики учнів, провели реконструкцію і ремонти у тих приміщеннях, де будуть влаштовуватися ці лабораторії. І зараз ми тільки проводимо процес закупки цього обладнання, його встановлення з тим, щоб ми дійсно могли показати, на якому обладнанні треба працювати на сучасному виробництві, і діти навчилися тут, не приходили перевчатися на виробництво. Коли їх подивилися 2 дні, скажемо, ти не готовий, іди геть, ми тебе звільняємо. Вони прийдуть повністю готові до роботи в сучасному виробництві. Але скільки б ми не говорили і не закликали, і не агітували, що на сьогоднішній день ринок потребує фахівців. У нас
ну так мені до біса, перепрошую за таку лексику, юристів, лікарів, я не кажу про їх якість. Нам бракує малярів, штукатурів, мулярів, сантехніків, людей, які кожного дня можуть заробити. Так, вони не стануть мільйонерами, але вони на юридичному не стануть, після юридичного мільйонерам. Вибачте, юристи. Ви знаєте, я так думаю, що якщо ми будемо оцінимо середній заробіток робітника і людини з вищою освітою, то, можливо, робітник може і виграє. Ідуть діти вчитися. Батьки зрозуміли, що це реальний процес. На жаль, будь-які батьки, знаєте, у Чехова була дуже гарна фраза, що будь-який провінціал хоче бачити в сім'ї лікаря. Тепер всі батьки хочуть бачити свою дитину чисто вбратому, сидіти в чистенькому офісі біля комп'ютера і не бачать його майбутнього в чомусь іншому. Стикаючись дуже багато зараз по будівництву наших закладів, я веду мову і спілкуюся з людьми, які мають повну вищу освіту, але працюють малярами, штукатурами, сантехніками, газозварниками, оскільки на біржі праці є дуже велика кількість молодих людей із дипломами, які не можуть знайти роботу. Вони приходять, питаються в нас в департаменті, ми наскільки можемо їх орієнтуємо, але робочих місць в освіті взагалі немає. Тому люди, скажемо, йдуть через перекваліфікацію, здобувають робітничі професії. Замість того, щоб знаєте, дуже гарна пішла тенденція співпраця між Ужгородським національним університетом і Ужгородським машинобудівним професійним ліцеєм, який вже згодом у нас буде центр професійної технічної освіти в місті Ужгороді. Студенти, які у них за заочною формою здобувають якусь інженерну спеціальність, за денною формою йдуть професійно-технічне училище. І далі вони вже бачать, що саме, які мають бути вимоги до робітника, щоб потім такі вимоги ставити їм як майбутнім інженерам. Це, по-моєму, взагалі дуже гарно. Ну і крім того, це розширює, здорожчує їх вартість на ринку праці на сьогодні, тому так? Що вони можуть працювати і там, і там. Дай Бог. Останнім часом дуже багато говорилося про подальше працевлаштування і навчання дітей, які закінчують спеціальні школи-інтернати. Це діти з вадами чи фізичними, чи розумовими. Але, зрештою, діти закінчують навчання, і їхня подальша доля в більшості, особливо тому, що там багато сиріт, напівсиріт, залишається десь на голові тих керівників закладів. Чи змінилося у нас за останній час щось от з цими дітьми? І чи є така проблема в нас? Проблема є, без сумніву, що є. Якщо ми говоримо про дітей, які мають тільки фізичні вади, а ментально вони розвиваються нормальними, то я за час своєї роботи у вищій школі неодноразово зустрічалася з такими дітьми, які навчалися, нормально соціалізувалися і стають, в принципі, фахівцями з вищою освітою, досить кваліфікованими. Проблема є з дітьми, які мають вади саме розумового розвитку. Вони в нас перебувають у декількох спеціальних школах-інтернатах, завершують їх, їм видається свідоцтво про отримання спеціальної школи, і от далі постає питання, а куди ж їм із цим свідоцтвом? Значить, з цього року за дорученням Олександра Олександровича Ледиди ми, як пілотний проект, впроваджуємо таку ідею. Ми сформували групу дівчаток і групу хлопчиків, випускників цих спеціальних шкіл-інтернатів. І пропонуємо їм здобувати професійну освіту в певних закладах за професію, яка їм дозволена за лікарськими показниками. Тобто для хлопчиків це буде професія маляра, для дівчаток це професія швеї, вишивальниці. Вони приступлять до навчання з 1 жовтня. Весь пакет документів у них вже сформований, переданий відповідні професійно-технічні навчальні заклади. Це дівчатка підуть у Міжгірський професійний ліцей, а хлопці підуть у Ужгородський машинобудівний професійний ліцей. Вони будуть на утриманні одразу, де жити і за що так, жити вони будуть там мати. Є гуртожитки, вони мають відповідний статус, і вони будуть там утримуватися і навчатися, отримують свідоцтво про здобуття професій. Ну, а далі, значить, згідно законодавства, вони мають бути працевлаштовані на першому робочому місці, тому що це є відповідальність директора цього закладу. Ну, а далі, якщо їм це місце не сподобається, вони захочуть щось поміняти, їм вже буде більше 18 років. Це вже дорослі люди, які вправі приймати рішення щодо себе самі. Давайте повернемося до початку. Минулий рік було дуже багато і, по-моєму, стосувалося нововведення, власне, дошкільної освіти. Болюча тема, проблемна тема, обговорювана тема. Як впоралися з першим роком і що далі? Дитячі садочки, де вони?
Да, дитячі садочки, де ви? Хто вас віддав у чужі руки? Будь ласка, верніться в освіту, ми вас приймемо з задоволенням. Дошкільна освіта, вона зараз є дуже на слуху, оскільки завдяки політиці держави населення дошкільне в нас зростає, а закладів безпосередньо не вистачає. Було доручення президента України, яке зобов'язало довести відсоток охоплення дітей дошкільного віку до 70%, а всіх дітей п'ятирічного віку 100% охопити дошкільною освітою різними формами. І, чесно кажучи, з цим завданням Закарпатська область справилася. В цьому році, в березні місяці, прийшло чергове доручення президента у руслі його соціальних ініціатив, що потрібно збільшувати відсоток охоплення дітей дошкільною освітою і довести ці показники до 85% впродовж 13-14 навчального року. І забезпечити 100% охоплення дітей п'ятирічного віку вже не різними формами, а саме в дошкільних навчальних закладах. На це доручення президента було видано розпорядження голови обласної державної адміністрації, визначені певні кроки, напрямки, завдання. Станом на 1 вересня, завдяки введенню додаткових груп уже в діючих дошкільних навчальних закладах, відкриття НВК, облаштування дошкільних груп у загальноосвітніх навчальних закладах, нам вдалося дійти до 79,5% охоплення. Тобто до кінця 2014 року нам залишилося 5,5%. Ну, але завдання є дуже важливе, оскільки ми прекрасно розуміємо, що виконавши кількісні показники, ми пішли, можливо, на деякі порушення щодо якісних показників, оскільки на 100 місць, які проєктом передбачено, наприклад, в місті Ужгороді приймають по 145 дітей. І наступного року їх буде ще більше. Так, так дітки зростають. В окремих районах на 100 місць у садочках приймають по 200 дітей. Тобто, оскільки мами хочуть дати дітей в садочок, їх приймають, бо розуміють, що дитинку треба десь дати. Ну, якщо на одній постельці спить двоє діточок, якщо, скажімо, за столиком, де має малювати четверо дошкільнят, їх малює шестеро, то ми розуміємо, що це якість не дуже добра. В цьому році у нас буде введені тільки два дошкільні заклади повністю нові. Це в селі Запереділля Міжгірського району на 50 місць і в селі Тареб Літячівського району на 140 місць. Введені певні потужності за рахунок реконструкції навчальних закладів. Ну, але завдання стоять, які, я думаю, що разом із місцевими органами управління освітою ми будемо вирішувати з тим, щоб виконати доручення президента. Будь ласка, колеги. Щодо цього, в цих соціальних ініціативах і в цьому розпорядженні про охоплення 100% дошкільною освітою, безумовно, дуже багато корисного, безумовно, воно позитивне, так? Але чи не може статися так, що формалістичне, навіть недолуге виконання виконавцями на місцях, може цей нанівець звести цю користь, весь позитив цієї ініціативи? Коротко, наприклад, є вже такі випадки, коли звільняють місця в дитячих садочках, там, де, в принципі, і так вони є вільні місця, тобто є вакансії. Натомість в інших районах, як в Ужгороді, в Новому районі, там, де найбільше потребують місць в садочках, там якраз цього не відбувається. Ви знаєте, будь-які реформи, вони починають діяти з допомогою конкретних людей, які їх мають реалізовувати. І хотілося б сподіватися на здоровий глузд всіх громадян, від керівника, який підписує документ, до тих виконавців, безпосередніх педагогів, нянечок, вихователів групи продовженого дня, які щодня цю ідею реалізовують. Я сподіваюся, що в освітній галузі таких дуже і дуже небагато. А якщо ми отримуємо якусь інформацію про це, що якісь порушення відбуваються, то відповідно до наших завдань, ми вмішуємося в цю ситуацію і намагаємося її привести в нормальне русло. Від світоглядних проблем я пропоную повернутися геть на землю. Попереду опалювальний сезон. Вікна, енергозберігаючі, технології опалення, туалети. Я думаю, що мами переймаються тим, це є життя наше. Як із цим? Якось так в містах, те, що ми бачимо, те, що нам показують, більш-менш. Ну, діти всюди діти. І мами всюди мами. Що там? Голова болить у начальника департаменту в цьому плані? Голова болить.
Но більше ще болить голова у голови обласної державної адміністрації, який щодня строїть директора департаменту з цього приводу. Значить, я хочу інформувати, що в нас успішно пройшла підготовка до нового навчального року. На ці цілі з обласного бюджету було виділено понад 80 мільйонів гривень, за рахунок яких пройшли і капітальні ремонти, і поточні, і підготовка опалювальної системи до роботи в осінньо-зимовий період. Зараз ми досягли показника 70,5% забезпечення паливом. А оскільки опалювальний сезон… На весь період, так? На весь період. Це є досить гарний показник, тому що розпорядження голови ОДА нас зобов'язало довести 40% до 15 жовтня. А ми вже станом на 1 вересня маємо 70,5%. То я думаю, що ми до початку опалювального сезону будемо готові в повному обсязі. Зрозуміло, декотрі з наших глядачів можуть сказати, так от ми вели дитинку в школу, а там ще якісь роботи проводяться. Роботи проводяться такі, які не заважають здійсненню навчального процесу і зрахування безпеки учасників навчального виховного процесу. Це пов'язано з тим, що є трошечки затримка у проведенні коштів через казначейство, і тому ще певні роботи зараз доробляються. Але, в принципі, ці питання, вони в полі зору, і ми сподіваємося, що все буде добре. Ну, а щодо заболілого питання внутрішньої вбиральні, то на січень місяць цього року у школах області, в нас рахувалося 674 школи, не вистачало 318 вбиралень. До 1 вересня ми вже ввели в дію 50 вбиралень, і ще 67 вбиралень буде зроблено до кінця 2013 року. Тобто ми доведемо охоплення, скажімо, або не охоплення, вибачте, а, напевно, забезпечення внутрішніми вбиральнями по школам десь до 50 з гачком відсотків. Ще нам залишиться на 2014 рік 214 вбиралень, які треба буде. Ну, будь-якому випадку, я думаю, що всі батьки переймаються тим, щоб це не, що мова йшла не тільки про 100% зразу, а щоб це була якість і зроблено так, щоб дітям було де і руки помити, і привести себе в порядок. В цьому році з обласного бюджету по районам була дана цільова субвенція в обсязі 4 мільйони гривень по всім, відповідності до кількості учнів, і за ці кошти якраз і були початі роботи. Дуже гарна ідея була в Віршарському районі, де на ці кошти закупили труби, унітази, коліна, плитку, а роботи попросили здійснити батьків. Або шукали якихось спонсорів. Таким чином Іршарський район, чесно кажучи, зробив величезний прорив. Спільними зусиллями, правильно. В інших районах пішли іншим шляхом, але також справа рухається. Важливе питання також і по дошкільним закладам, як не звучить це страшно, але є на дошкільні заклади, які теж не мають внутрішньої вбиральні. І де, скажімо, діточок тільки сажають на горшочок, а старших виводять на подвір'я. Це взагалі несумісно із сучасними, скажімо, вимогами до здійснення дошкільної освіти. Всього таких закладів у дошкільних освіті було 49. Зараз у нас не дуже великий прогрес. За моєю інформацією, приблизно 5 чи 7 внутрішніх вбиралень ввели у дошкільних закладах. Але роботи проводяться, це пов'язано з тим, що дошкільні заклади, вони на утриманні сільських, селищних рад. Тобто треба їм допомагати, або їх стимулювати, або їх змушувати. Це дуже просимо сільських голів, щоб вони перейнялися турботою про своїх дошкільнят і все-таки більш інтенсивно споруджували внутрішні вбиральні саме в дошкільних закладах. Зрештою, переживали і робили, що для здоров'я своїх дітей. Завдання губернатора чітке – дошкільними закладами завершити цю роботу до закінчення 2013 року. Над цим працюємо. Добре, колеги, пишемо, слідкуємо. Проблема якраз з цим утопленням, з усім вбиральними, перш за все, якраз стосується, скоріше всього, сільських шкіл. Причому, я так розумію, чим далі, тим важче фінансується. А з іншого боку, оскільки села малі, ці школи недокомплектовані учнями. Чи, може, не варто робити серйозні ремонти, коли в школі 10 учнів? Я собі уявляю, як зараз батьки цих учнів слухають і зичать здоров'я. Ні, ви знаєте, є в нас малокомплектні школи. Це школи першого ступеня до 10 учнів, школи другого ступеня до 40 і школи третього ступеня до 100 учнів. Специфіка доцільності їх подальшого утримання втикається, скажімо, у дві проблеми. Перша проблема – це те, що згідно законодавства тільки громада може дати дозвіл на закриття школи. Якщо громада такого рішення не прийме, то, скажімо, ніяким силовим чи рішенням зверху це зроблено не може бути.
Якщо це школа така, де можна організувати довіз дітей до більшої школи і там надати більш якісні освітні послуги, то все впирається тільки в бажання відповідного директора школи і керівника села. Взяти автобус, посадити батьків, повезти їх на екскурсію, сказати, що щодня ваших діточок ми комфортабельним автобусом будемо довозити до цієї школи. Тут у них буде хімію викладати хімік, англійську викладати англійський філолог, а фізкультуру – фізкультурник. Вашим дітям тут буде краще і веселіше. Після закінчення уроків ми дитинку привеземо до вас додому. І я думаю, що там проблеми не буде. А от проблема буде там, де населений пункт знаходиться віддалено і нема такої дороги, яка би забезпечила безпеку дітей при їх підвезенні до іншого навчального закладу. Отут я можу погодитися із думками батьків, які переживають за здоров'я і життя своїх діточок, і вони не погоджуються на закриття такої школи. Зрештою, це ще додатковий час, який дитина буде проводити в дорозі, а не на вулиці чи за підручниками, правильно? Ми ще не говорили про вищу освіту. У нас тут досить революційні були останнім часом об'єднання вишів. І яка зараз ситуація тут? Ну, процес об'єднання і реорганізації вищої освіти на Закарпатті на тому рівні, який був прийнятий Міністерством освіти, наразі завершився. Значить, пройшло об'єднання Закарпатського державного університету і Ужгородського національного університету шляхом приєднання ЗАГДУ до УЖНУ. Пройшла зміна у структурі факультетів, інститутів, вирішено питання щодо подальшого працевлаштування працівників Закарпатського державного університету. Щодо студентів проблеми взагалі не було ніякої, тому що всі студенти ЗАГДУ стали автоматично студентами УЖНУ. Крок цей, на мою думку, є дуже хорошим. Оскільки тепер якість освітніх послуг, які будуть надаватися студентам Закарпаття, стали набагато вищими. За рахунок більшої потужності реорганізованого навчального закладу Ужгородського національного університету, злиття наукового потенціалу, матеріальної бази. І це дає можливість, скажімо, навіть більше конкурувати нашому найпотужнішому вузі на ринку освітніх послуг. Я думаю, для вас не буде таємницею, що на території Закарпатської області є дуже багато філій позарегіональних вищих навчальних закладів, в тому числі і недержавних, які намагаються всіма способами затягнути до себе діточок. Ідіть до нас легше вчитися, до нас менше добиратися, у нас дешевша оплата. Так, діточки там 5 років проведуть і виходять з дипломами, які, на жаль, не дають їм можливості так працевлаштуватися, як, наприклад, випускнику Національного університету. Повірте, що цей диплом досить престижний. Якщо ще реалізуються ті ідеї, які ми чули на недавній вченій раді Ужгородського національного університету, це й програма подвійних дипломів, що будь-який випускник УЖНУ за його бажанням може отримати і диплом європейського вишу. Це відкриття університетської клініки, це впровадження інформаційно-комунікаційних технологій значно вищому, скажімо, рівні, як це було дотепер в Ужгородському національному університеті, то я думаю, що це без сумніву позитивно. Таке більш, вже, оскільки ми наближаємось до кінця, таке дуже глобальне питання. Всі роки незалежності в нас перманентні зміни в освіті. Це досить складно батькам, бо то з 6 років, то з 7 років, то оцінки такі, то ЗНО, то не ЗНО. Постійно якісь реформи. Як вам, як фахівцеві і як зараз чиновнику, добре це, погано, і чи вже треба, щоб зупинилися і щоб все так устаканилось? Знаєте, зупинка – це застій. А далі це не є прогрес. Тому я думаю, що ті реформи, які зараз існують і які втілюються, це тільки позитив для освітньої галузі. Оскільки щоразу, ідучи на заняття до наших діточок, вчитель має, скажімо, сам готуватися, розширяти свій світогляд і, відповідно, кращі знання давати дітям. Зовнішнє незалежне оцінювання, альтернативи йому немає, оскільки це дає можливість без впливу суб'єктивного фактору дитині стати студентом самого престижного вузу. І подивіться, ті наші закарпатці молоді, які мають високі бали за підсумками ЗНО, вони ж без проблем поступають в Київський національний, в Академію Ярослава Мудрого і так далі. Тобто вони зациклені тільки на тому, що вони йдуть тільки в закарпатські вузи.
12-бальна система, як би ми її не критикували, але дуже тяжко педагоги на неї перелаштовувалися. Повірте, що я сама, як працюючий вчитель в той час, ну ще й 5-бальної, 10-бальної було зрозуміло. Коли ти не знаєш ставити 4 чи 5, ти поставиш 9. А 12-бальна, дуже тяжко ми звикали до цих критеріїв, але, в принципі, досить гарно вона зараз працює. Проблема є в тому, наскільки об'єктивно вчителі виставляють ці бали. Чи мова йде просто для те, що поставити дитині високі бали, щоб батьки не нервозилися і мені було спокійніше, чи все-таки треба ставити так, як дитина знає, дуже доброзичливо, дуже з повагою до цієї дитини. Ну, якщо вона знає на 6, то в неї в атестаті має бути 6. І щоб не було, що в атестаті дитина має 10, 11, 12, іде на зно і не набирає навіть 124 бали. Та це просто жах. До речі, це питання, яке от я відповідальні за знову Закарпатській області неодноразово, якби це і не настільки стосується дотично. Чи є якийсь аналіз і потім висновки, те, про що ви говорите? Дитина мала 12. На ЗНО, я розумію, суб'єктивний фактор, вона знервувалася, але коли системно діти не показують ті знання, які їм в школі декларували, чи є якісь висновки, чи аналізуєте ви це? Значить, там було місце? Ну, нечесному виставленню балів. Або недостатні кваліфікації викладачів, що теж може бути. Може бути, так, згодна з вами. Доповнення от, в зв'язку з тою ситуацією з медалістами, за яку ви критикували педагоги. Чи є якісь об'єктивні, не просто їм казати, їх просити, і їм махати пальчиком і сверити, а чи є реальний вплив на них, на таких вчителів? Однозначно, реальний вплив є. Шляхом проведення систематичних моніторингів якості навчальних досягнень учнів, як департаментом освіти і науки, так і місцевими органами управління освітою. Скажемо, якщо за підсумками першого семестру стоять уже оцінки в журналі, і в січні-лютому пройшов моніторинг, і оцінки, які показали учні, значно відрізняються від того рівня, який стоїть у журналі. То це однозначно мова йде про те, що дирекція школи не здійснює відповідний контроль, а вчитель, можливо, і не має відповідної кваліфікації. Можливі кроки. На наступний навчальний рік дирекція пропонує цього вчителя на позачергову атестацію. І, можливо, він не є фахівцем вищої категорії, як він за підсумками попередньої атестації отримав і отримав відповідну зарплату, а це тільки фахівець першої категорії або другої категорії. Тобто він не працює на тому рівні, від якого від нього вимагається. І крім того, це відповідальність усієї, я би назвала, команди керівників цього загальноосвітнього навчального закладу. Давайте не будемо казати, що поганий тільки директор, а всі заучі хороші. Керівництво закладу – це командна робота, яка залежить від кожного із тих людей, яким довірено доля наших майбутніх дітей. Освітній процес в будь-який, ну, принаймні, якщо ви дозволите, я би трошки закінчила попередню думку. Значить, зараз за ініціативою Олександра Олександровича ми вже провели один рейтингове оцінювання всіх загальноосвітніх школ в області. І результати цього рейтингу, ви маєте на увазі? Ні. Рейтингове оцінювання за всіма показниками. І результати цього рейтингу є вже на сайті Департаменту освіти, науки, молоді і спорту. Будь-яка людина може зайти і ознайомитися з цими результатами. І ми будемо щороку проводити таке рейтингове оцінювання, включаючи, скажімо, вносячи як один з показників і матеріально-технічне забезпечення, відповідність кадрового забезпечення, і результати ЗНО, і успішність на олімпіадах, на конкурсах малої академії, і впровадження інформаційно-комп'ютерних технологій. Все це є у нас на сайті, можна ознайомитися. І, скажімо, думка в нас є така. В районі є п'ятірка кращих шкіл і п'ятірка гірших шкіл. П'ятірка кращих шкіл, без сумніву, має підтримуватися і заохочуватися. А от щодо п'ятірки тих, які є аутсайдерами, напевно, треба приймати кардинальні управлінські рішення. Не можете працювати? Ми вам дякуємо за те, що ви вже зробили, але хай команда поміняється. Причому, ще раз підкреслюю, не один директор, а вся команда і заступники. Серйозно, але побачимо. Дай Бог, знову ж таки, повторюся. В нас лишається не так багато часу, але наостанок мені б хотілося. Освітній процес – це вчителі, діти і їх батьки. Батьки так чи інакше, ми вже чуємо, долучаються. Рівень долучення в конкретному грошовому відношенні. Яким може бути? Будь ласка, в кількох словах, щоб батьки знали, що вони повинні робити, що вони не повинні робити. Ну, окрім виховання власних дітей, дай Бог. Так. Ну, по-перше, я хочу сказати, що долучення батьків ми чекаємо шляхом співпраці.
На колегії міністерства було сказано, в кожному класі має стояти парта для батьків. Тобто будь-який батько або мама, якщо вони хочуть відвідати любий урок у любого фахівця, вони звертаються до дирекції школи і можуть прийти на цей урок, подивитися, як працює їх дитинка, як працюють інші діти, як відповідають. Це прекрасна ідея, я сподіваюся, що вона буде в школах Закарпаття реалізована. Щодо інших моментів, які ви маєте на увазі. Ми дуже вдячні, якщо батьки доручаються до здійснення якоїсь виховної роботи. Проведення бесід по здоровому способу життя, по техніці безпеки, допомагають організовувати якісь краєзнавчі поїздки, ознайомлювачі або спортивні змагання. Це чудесно. Але я розумію, що ви маєте на увазі кошти. Безумовно, конкретно. Без сумніву, що без допомоги батьків всякі дрібні, скажімо, поточні питання в школі буде розв'язати складно. Тому я би просила, що цим питанням мають займатися батьківські комітети, або має бути якийсь окремий благодійний рахунок, на які ці кошти будуть переводитися. В будь-якому випадку ніякої готівки ні директору, ні класному керівнику, взагалі ніяким педагогам. Тому що це кошти батьківські, і розпоряджатися ними мають тільки батьків. Щодо сум. Давайте, шановні батьки, будемо трошки, вибачте за це слово, фільтрувати базар. Якщо вам кажуть, що на зошит треба здати 500 гривень, ну ви ж розумієте, що будь-який зошит, навіть самий яскравий, може коштувати, ну хай буде 10 гривень. Ну, треба дитині 10 зошитів, значить це буде 100 гривень, а в будь-якому випадку не 500. Якщо вам кажуть, що хочуть замінити дошку в класі і просять від вас 1000 гривень, будь ласка, запитайте, в якої фірми буде братися дошка, скільки вона коштує, відповідно, розкиньте на всіх. Ну, я розумію, що інколи є такі батьки, які не можуть дати. Це є малозабезпечені, соціально захищені категорії. У мене теж були діти шкільного віку. Я знаю, що ми це розкидували на інших і проблем не було. Але в будь-якому випадку не ведіться на якісь такі прохання віддати вам готівку, незрозуміло для чого, на майбутнє і так далі. Я знаю, що у більшості шкіл є така практика, невелика сума грошей, здається, щомісяця. І з цього створюється фонд школи. Але теж за ними, за їх обігом і за їх використанням треба слідкувати. Мають дивитися батьківські комітети, бо це батьківські кошти. Ми в будь-якому випадку знову включаємо здоровий глузд, правильно я розумію? Так. І слідкуємо, і не стоїмо осторонь. Колеги, я вам щиро вдячна, пані Мар'яно, ми переконалися спільно, що тема освіти безмежна. Запрошую вас до розмови через певний період і знову говоримо про все, що дуже нас турбує. Дякую. Ми теж батьки. Дякую всім учням. Здоров'я, терпіння і наполегливості. На все добре.